В проєкті нового положення про роботу Департаменту фінансів міської ради змін немає. Про це стало відомо під час засідання постійної комісії з питань економічної та інвестиційної політики, планування бюджету фінансів та соціально-економічного розвитку. За словами заступника Миколаївського міського голови Валентини Бондаренко, департамент успішно працює. Я вважаю, що у нас структура Департаменту фінансів работает в полную меру, работает хорошо, на мой взгляд. Поэтому вносить изменения считаю медициной. Проте зауваження до проєкту положення про роботу Департаменту фінансів були в депутата міської ради Сергія Карцева. Зокрема, він поцікавився, на якій підставі орган розміщує кошти бюджету міста на депозитні рахунки в банках і чи має це користь для Миколаєва. Там є процедура по постанові Кабінету міністрів. Якщо у нас є временно свободные средства, то мы собираем комиссию. В комиссию обязательно входят депутаты городского совета, обязательно входят казначейские органы, органы департамента финансов. Приглашаются 4, по постанове кабинета министров, значит, размещать деньги мы имеем право только в государственных банках, их на сегодняшний день 4. Також Валентина Бондаренко зауважила, що завдяки вирученим коштам з депозитів вдається закривати деякі соціально-економічні питання. Тому тимчасово вільні гроші вигідніше зберігати на рахунках, щоб вони працювали. Ганна Званицька, Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.